Розвиток громад на лінії зіткнення, від бачення до дій. Конференція з такою назвою відбулася у Святогірську. Учасники мали на меті обговорити стратегію економічного розвитку Донецької та Луганської областей на період до 2030 року. Кабмін схвалив її у серпні 2021-го. Стратегічний документ розкриває на конкретному об'єкті ідеї та їх чітку реалізацію. Цей документ, власне, про те, які можуть бути застосовані унікальні політики, яких немає врешті України, а тільки у нас, щоб стимулювати сюди заходити, наприклад, інвесторів. Це створення фонду страхування від військових ризиків. Далі це питання розвитку критичної інфраструктури. Це водогони, це газогони. Якщо ви знаєте, Красногорівка, да, є проблеми великі, і там же з водою, в Торецьк, з якого я сам, теж є проблеми з водою. В конференції взяли участь представники 8 прифронтових громад на лінії зіткнення з Донеччини і Луганщини. Учасники кажуть, що приїхали, аби посилити діалог з владою, розповісти, чим живуть їхні громади та працювати разом для виконання економічної стратегії. У мене дві громади, це взагалі громади на лінії розмежування, тому питання доволі актуальне, тому що ми знаходимося трошки не в конкурентних умовах з усіма громадами всієї України, тому я думаю, що ми потребуємо особливої уваги і від влади, і від громадськості. Мабуть, для Торецька це найбільш актуальне питання, бо місто розташоване безпосередньо на лінії розмежування. І є, ну, як так кажуть, крайньою точкою Донецької області, межує з містом Горлівкою. І на сьогодні містоутворені підприємства – це пов'язані з вугільною промисловістю, яка, на жаль, на сьогодні занепадає, та підприємства активно ліквідуються, закриваються. Доєдналась до конференції жителька міста Золоте Людмила Заїка. Жінка веде громадську діяльність у прифронтовому місті, заснувала там з освітянами організацію «Золотий дивосвіт». Це громадська платформа, яка стала у реаліях війни чи не єдиним місцем дозвілля для місцевих жителів. Сьомий рік поспіль війна. І, звичайно, крім того, що ми не тільки навчаємо дітей, навчаємося жити разом, не виживати, а жити саме в таких реаліях війни. Ми хочемо, щоб наша громада дослухалася до влади, разом йшли, крокували в ногу. Тільки так ми можемо наблизити мир. Зараз зіткнулися з такою проблемою, коли у нас за роки війни з'явилися ВЦА, але поруч з нами завжди були представники влади. Мені хочеться сказати велике дякую цим людям, які очолюють районні, обласні адміністрації, тому що вони для нас зробили дуже багато. Також у цей день учасники коаліції разом з представниками обладміністрації та представниками Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України обговорили економіку Донбасу та проблеми. Наразі на Донеччині працює 2200 підприємств та 63 тисячі суб'єктів господарської діяльності, з яких 27 – це великі підприємства. Ми маємо 27 великих підприємств, завдяки їм вони бюджетоутворюючі. Вони формують нам коефіцієнт покриття імпорту і експорту, наразі коефіцієнт 3,97. Малий бізнес – це, да, є проблема. На жаль, є велика заборгованість з заробітної плати. На сьогодні дорівнює, це якась там тайна, 800 мільйонів. Є податковий борг 10 мільярдів, там 2 мільярди – це місцеві бюджети. У нас є заборгованість за газ. Підприємствами тих близько 7 мільярдів. Якщо у громади не є економічного потенціалу, то, напевно, ми повинні на цій базі побудувати індустріальний парк. Розробником економічної стратегії розвитку є Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. До її розробки були залучені усі зацікавлені сторони – громади, бізнес, органи місцевої влади і самоврядування. Також проводились обговорення безпосередньо на Донбасі за участі усіх громад, що перебувають на лінії дотику. З самого початку ми не хотіли, щоб стратегія стала одною із сотні стратегій урядових, які просто лежать на полиці, тому після її прийняття ми зосередили свою увагу, власне, щоб це стало робочим документом. Представники міністерства кажуть, що стратегія – це не тільки про розвиток мікробізнесу, малого і середнього підприємства. Це документ про розвиток інфраструктурних сприятливих умов для людей, які мають створювати цей бізнес, і для людей, які вже працюють в підприємницькій діяльності.